Добрий вечір. Інформаційний підсумок суботи, 5 травня, пропонують вам журналісти бюро новин телеканалу «Миколаїв». У студії Тетяна Філіпова. На початку програми коротко про головне. Олексію Казимірову обрали запобіжний захід – затримання на 2 місяці. Таке рішення прийнято суддею Світланою Скрипченко. Рятувальники допомогли вийти з води жінці, якій стало зле. У Миколаєві відбулася міжнародна виставка собак різних порід «Арсанія. Весна 2018». Олексія Казимірова заарештовано на 2 місяці. Запобіжний захід оголосили сьогодні у Центральному районному суді Миколаєва. Докладніше про це далі Валентина Гурова. Олексій Казиміров разом із батьком приїхав до суду о 9:50. Вийшов з машини, побачив відеокамери, схопився за серце. Судді Центрального районного суду Світлані Скрипченко знадобилось 2 дні у нарадчій кімнаті, щоб скласти ухвалу щодо запобіжного заходу у справі Олексія Казимірова. Призначене на 10-ту годину засідання розпочалось об 11-й. Судовий розпорядник оголосив, рішення суддя зачитає з іншого приміщення з допомогою відеозв'язку з міркувань власної безпеки. За годину очікування оголошення ухвали перенесли на інший поверх суду. До іншої зали судових засідань запросили тільки учасників процесу та журналістів. Із цим не погодились близько 30 представників Національного корпусу та інших громадських формувань. Прийшли також, щоб почути про рішення наживо. Після їх суперечок з поліцією із зали не вийшли. Суддя почала оголошувати рішення. Керуючи статтями 183, 193, 194, 196, 197 КПК України постановив. Застосувати на строк до 25.06.2018 року до підозрюваного Казимірова Олексія Олексійовича 03.07.89 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Визначити розмір застави 650 тисяч гривень, за умови внесення якої на призначений для цього депозитний рахунок територіального управління Державної судової адміністрації України Миколаївської області Казимірова Олексія Олексійовича слід негайно звільнити з-під варти. Якщо заставу у розмірі 650 тисяч гривень не внесуть, він залишиться під вартою. Отримати документи щодо ухвали Казиміров мав на іншому поверсі суду, та по дорозі йому стало зле. Крізь натовп заарештованого вивели на внутрішнє подвір'я суду. На оголошення рішення прийшли і батьки загиблої Юлії Каланчової, яку збив Казиміров на пішохідному переході. Рішення суду це просто винесене, а у них є 5 днів на апеляцію, якими вони, звісно, скористаються. Просто в апеляції буде чергова довідка, як важко і погано йому, про важкий стан здоров'я його. Просто після апеляції буде видно рішення реальне суду. Ну, може, йому буде час задуматися про те, що він зробив. Біля будівлі суду родичі Казимірова та батьки загиблої Каланчової поспілкувались на підвищених. За декілька хвилин приїхала швидка допомога, яку для Казимірова викликала мати. Медики не стали госпіталізувати чоловіка. Його переведено до ізолятору тимчасового тримання. Нагадаємо, 1 лютого 2011 року Олексій Казиміров збив 20-річну Юлію Каланчову. З місця ДТП втік. Від отриманих травм жінка померла. Тоді, за вироком суду, він отримав 6 років позбавлення волі та мав сплатити грошову компенсацію батькам дівчини, які стали опікунами її маленької дитини. Від в'язниці Казимірова врятував діагноз – пухлина головного мозку, що прокуратура ставить під сумнів. Після того Казимірова за кермом різних автівок неодноразово зупиняла поліція через правопорушення. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини, Миколаївщини. З 2014 року наші кореспонденти відстежують в сюжетах і програмах конфлікти, що виникають між власниками земельних паїв та господарством-орендарем приватним підприємством «Кару» у Врадіївському районі.
Як переконався журналіст, наш колега Федір Бондар, суперечки за землю тривають. Родина Бунієвських вивела трактор на своє поле. Раніше, розповідають, їм, як і іншим власникам паїв, хто не бажає продовжувати орендні договори з місцевим сільгоспідприємством «Каро», чинили опір, фізично заважали обробляти ділянки. Або заводили свою техніку без відома власників землі, обробляли ділянки і в належний час збирали врожай. Осінню, коли трактор заїхав Карап'ятовича ВПП «Каро» на поле, ми визвали поліцію, зафіксували, знімали на камеру все, як вони орали, як незаконно. Ми показували документи, рішення Вищого суду, все показували. Трактор як орав, так і орав далі, не зупиняла, поліція не зупиняла цього трактора. Весною думали сіяти сімочку, приїхали на поле, нас похорон був, поки ми з батька це хоронили, він загнав техніку і засів опять сімочку. У нас була утворена робоча комісія, де ми виїжджали і виявляли такі, скажімо, факти незаконні. Але без допомоги держави, без допомоги правового поля ми самі не можемо це зробити. І тому і просимо і засоби масової інформації, і пересічних громадян, то, що це може кожного торкнутися. Судимося 7 років, і всі суди виїхали, він обратно подає. Що ви розказуєте, що все одно? Я вас вам дам. Вони отримують там зарплату. Мого батька визивають на суди, останній суд був. Його 8... Нашого теж. 8 років нема живого. Ось ось. На суд визивають? Повестки йдуть. Цього дня на поле запросили журналістів, аби в разі продовження спротиву зафіксувати даний факт. Представники виробничо-комерційного підприємства «Каро» викликали поліцію після початку роботи фермерів у полі. Озимі сходи, що ви бачите, результат осінньої сівби, всупереч бажанню тих, кому належать дані паї. Тепер вони розорали ділянку, щоб засіяти їх власноруч. Начальник райвідділу поліції вислухав запитання та претензії власників паїв. Зокрема, щодо того, що на їх звернення правоохоронці реагують не так швидко, як на заяви керівника «Каро». Ми зараз можемо прослідкувати ще один факт, як буде чітко спрацьовано, якщо на нас відкриють, ну на мене особисто, бо я скомандувала зайти на земельну ділянку, відкриють кримінальне провадження, як воно швидко дойде до суду. І ми хочемо зайти закону на своє поле. Дуже швидко. Які документи нам треба, щоб зараз зайти на своє поле? Рішення суду. Рішення Вищого суду. Торкнулися селяни і того факту, що в документах за минулий рік замість Юрія Ханагяна фігурує Юра. Називають це підробкою документів. Для того, щоб з'ясувати, чи підробний паспорт чи ні, це має робити центр, який проводить експертизи, скажімо так. І вже при наявності тих чи інших результатів експертизи будемо приймати рішення. Керівник фірми «Каро» Юрій Ханагян обіцяв зустрітися з людьми, але цього не зробив. Його підлеглі відмовились спілкуватися з журналістами. Ця ділянка розташована на території Доброжанівської сільської ради. Власники паїв і журналісти розмовляють з сільським головою Оксаною Власюк. Йшлося про можливості місцевого керівництва захистити інтереси громадян у стосунках з великим орендарем. Під час розмови з'ясувалося, і це прописано в законодавстві, що кожна місцева громада повинна мати офіційний документ на право розпоряджатися земельним фондом. Але таких документів нема. Сільський голова наприкінці бесіди не стримувала емоцій. Я свій час зараз економлю на вас. Я маю багато роботи. Чому я повинна відповідати на ці ваші заяви? Я нікому нічого не повинна. Я повинна своїй матері, своїм батькам і своїм дітям. Підтвердив своє прагнення захистити законні інтереси власників паїв та всієї громади голова Врадіївської райдержадміністрації. Це не проста людина, це обдарована людина. Я вже дуже багато написав пояснення, наприклад, пише прем'єр-міністру на те, що 50% податків сплачує в районі. Піднімаю всіх і вся. Як це так? Голова адміністрації гнобить золоту жилу, яка в районі просто дає існувати всім людям. Я вам можу показати це. Вторе по найбільшості по гектарах господарство в районі і плати найменше податків.
представники національного корпусу констатували, що спроби законними способами протистояти тому, хто нехтує законом, не допоможуть вирішити проблему. Втім, до протиправних дій вони не закликали, але запропонували свою допомогу у фізичному захисті власників паїв під час обробітку їх землі. Як встановлено документами, експертними установами, судами, було виявлено реальні підробки, мертві душі. Мені більше за все сподобалося, як одна особа, яка померла 10 років тому, не раз стала з могили, а двічі піднімалася з могили та пролонгувала договір. Ну, я багато бачив, але... Згідно з принципами об'єктивності, ми готові надати можливість Юрію або Юрії Ханагяну висловити своє бачення ситуації і будемо стежити за перебігом подій у Врадіївському районі. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві в акваторії пляжу Намив рятувальники витягли з води жінку, якій стало зле. О 15:40 до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що у мікрорайоні Намив тонула жінка. По прибуттю на місце було виявлено, що жінка самостійно запливла приблизно на 200 метрів від берега та не може повернутися обратно. Завдяки рішучим діям співробітників аварійно-рятувального відділення, аварійно-рятувальної частини, жінку було врятовано та доставлено на берег та передано співробітникам швидкої медичної допомоги. Жінці 54 роки. Розповідає, плаває часто, навіть у прохолодній воді. Цього разу під час запливу втратила свідомість. Все нормально, я плаваю хорошо. Почему? 18-129. Медпрацівники надали жінці першу допомогу. Від госпіталізації вона відмовилась. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. У селі Каравелове Вітовського району учні 39-ї школи Миколаєва поклали квіти до меморіалу загиблих у Другій світовій війні. У чому особливість місця, на якому розташований пам'ятник, знає Олександр Гордієнко. Цей меморіал встановили ще у 60-х роках місцеві жителі. Але хто саме тут захоронений, стало відомо лише 5 років тому. Цей меморіал – визволителям Миколаєва, а саме 61-й гвардійській стрілковій Слов'янській дивізії. Про це стало відомо декілька років тому. Дослідженням кургану займались учасники пошукового загону «Пам'ять», який функціонує на базі 39-ї школи. Було встановлено, звісно, до цього, що тут були частини Красної армії, але от конкретно... Було встановлено, звісно, що тут були частини Червоної армії. Але конкретно локалізувати до роти, я вважаю, що це дуже пощастило нам. Все це нам дало те, що ми вивчали спогади ветеранів та документи. Кожен рік напередодні Дня Перемоги учні приїжджають сюди, щоб покласти до меморіалу квіти. Дали сюди яблучко на Спаса і красенку у великодний час, щоб поминальна свічка не зажата, завжди я пам'ятатиму про вас. Ви знаєте, ми знаємо війну не тільки тих років. Під час війни на Донбасі загинув учень нашої школи Артем Джубатканов. Це і йому пам'ять і шана. І тому ми сьогодні тут. В перервах між виступами школярів для присутніх грав військовий духовий оркестр. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині правоохоронці з працівниками Держприкордонслужби та Служби безпеки України затримали жінку, яка переправляла українок до Європи та Західної Азії для сексуальної експлуатації. 30-річна жителька Нової Одеси шукала молодих дівчат серед представниць найдавнішої професії – безробітних, малозабезпечених. Надсилала анкети українок до одного з розважальних центрів Європи. Оформлювала документи для переправлення за кордон. Дорогу оплачував замовник. Правоохоронці встановили, що там у дівчат забирали документи та обмежували їх свободи. Більша частина зароблених коштів привласнювалася організаторами. Чергова запланована подорож до Чехії двох дівчат з Миколаєва – 23-х 28 років не відбулася. В аеропорту Бориспіль перед вилітом їх зупинили правоохоронці. На теперішній час особі повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 149 Кримінального кодексу України «Торгівля людьми або інша незаконна угода». Особу затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Тривають подальші слідчі дії, направлені на встановлення усіх учасників зазначеного кримінального правопорушення, а також усіх потерпілих.
Санкція зазначеної статті передбачає кримінальне покарання до 12 років позбавлення волі. Продовжуємо випуск. Члени об'єднання співвласників багатоквартирних будинків «Дивосвіт» скаржаться на те, що у їхньому дворі утворилося сміттєзвалище. Шукали правди у владних кабінетах. Що з цього вийшло, дивіться у наступному сюжеті. Миколаївський двір за адресою 12 Продольна 1. За моєю спиною – сміттєзвалище. Ситуацію могли б врятувати контейнери для баків для сміття, але люди ними не користуються. Чому – ми спробуємо з'ясувати. Потрібно взяти і попасти ось туди. Не достає дитина така. А якщо важкий пакет, взагалі не можна. Вони пакети ставлять ось тут, туди. Ось п'яти починаємо прибирати. Тут вже приватники, вже машини вже приїздять. Із багажників все тачки. Все ось ці приватники в основному все вивантажують тут. Ось ви бачите ці мішки. Це ж ніяк не з квартири може бути. На цей майданчик виносять сміття члени ОСББ «Дивосвіт», також мешканці прилеглих будинків, які обслуговує ЖЕК. Викидають відходи з приватного сектору. Контейнери об'єднання співвласників багатоквартирних будинків до закритого майданчика не потрапили. Там розміщені лише два ЖЕКовських бака. Інші сектори зачинені. Голова ОСББ вважає, що причина – сміття «Дивосвіту» вивозить підприємство, яке керівництву адміністрації Інгульського району не подобається. В чому у нас виникла проблема? Ми, коли створили ОСББ, уклали угоду з возчиком, який запропонував найбільш економічну зручну ціну. Оскільки ми господарчий орган, який може сам собі встановлювати тарифи для утримання будинку, так, розраховувати витрати, ми уклали угоду з компанією «Евако», яка сумлінно вивозила і вивозить сміття за тими нормами, що у нас заявлені. «Дивосвіт» від послуг «Миколаївкомунтрансу» відмовився, не влаштували розцінки. Голова ОСББ показує переписку з адміністрацією Інгульського району. Це всі документи, які зібрались за два роки, поки існує ця проблема. Рекомендуємо вам укласти договір з КП Миколаївської міської ради «Миколаївкомунтранс», який є виконавцем послуг із вивезення твердих побутових відходів на території Інгульського району міста Миколаєва. Відповідно до рішення виконавчого комітету Миколаївської міської ради під номером 539 від 13.06.16 року. Ми отримали коментар голови адміністрації Інгульського району на запитання, чому рекомендують саме «Миколаївкомунтранс». Єдиним рішенням ми прийняли і для себе, і рекомендуємо. Єдиним рішенням ми прийняли для себе і рекомендуємо власникам будинків ОСББ – це укласти угоду з переможцем конкурсу на вивезення ТПВ. Це наше підприємство «Комунтранс». Були направлені і листи, велись переговори. Я знаю, що розглядалося це питання на зборах мешканців, але ми отримали відмову. Де і в які баки хто викидає сміття, ми, на жаль, знати не можемо. Контролювати це неможливо, а працювати з одним возчиком ТПВ в районі набагато простіше і зручніше. І тоді нам абсолютно все одно, звідки ці наші відходи. Світлана Гладун говорить і про те, що «Евако» працює нелегально, тож куди вивозиться сміття, в адміністрації прослідкувати не можуть. Якщо слідувати законодавству, так, нелегально. На жаль, поки антимонопольний комітет не може дати чітку оцінку роботі підприємствам, які працюють поза конкурсом. Ну, конечно, легально. Є закон об ОСББ, який вони самі определяють исполнительну услугу себе, вони самі розпорядники коштів. Ми працюємо, як би, согласно закону о предпринимательской деятельности. Обидві сторони конфлікту бажають працювати в правовому полі і відстоюють свою точку зору. Купа сміття щодня збільшується і слугує джерелом їжі птахам і тваринам. Олена Міщенко, Юлія Кузькова, телевізійні новини Миколаївщини. Американські бульдоги, золотисті ретрівери та пухнасті шпіци. У Миколаєві стартувала міжнародна виставка собак різних порід «Арсанія весна-2018». На виставку «Вартан» з родиною приїхали разом з чотирма тибетськими мастифами. Найстаршому – Златану, 1.5 роки. Решта – ще цуценята. Ось це Шива. Шива. Ось це Рижуля. А це Зв'яздик, тому що у нього на груді звізда біла. Тех, кто заводит мастифа, кроме сложностей
Ті, хто заводять мастифа, окрім певних складнощів з великою собакою, отримують дуже розумну, досить проникливу, таку гарну тварину, оскільки вони добрі друзі, гарні охоронці. Але більш за все мене вражає їх інтелект. Я не кажу про рівень людини, але тим не менш вони дуже розумні собаки, які самостійно приймають рішення. І, в принципі, для домашніх це дуже добра, ласкава собака, незважаючи на свої розміри. Ще один учасник виставки – білий американський бульдог. Його хазяйка Олена каже, він справжній член сім'ї. Вдома ми його називаємо Янчик. Ілі Буля. Вдома ми його називаємо Янчик чи Буля. А нам потрібно було ім'я на літеру «Я». Ми довго думали, обирали. Літера «Я» у прізвисько. Але потім вирішили, що він у нас буде вічно молодий. Янг. Молодий з імперії білих янголів. Він такий добрий, гарний хлопець, але чомусь його всі бояться, а він з усіма хоче дружити. Зі всіма хоче дружити. Така виставка собак в Миколаєві відбувається двічі на рік. Весною ми звичайно проводимо міжнародну виставку. Навесні ми зазвичай організовуємо міжнародну виставку рангу ЦАЦЕП. Це кандидат у міжнародні чемпіони. І восени організовуємо теж нашу національну сертифікатну виставку з присудженням титулу вже кандидата в чемпіони України. І там присуджуються титули, і там судять міжнародні експерти. Дуже вимогливі, дуже серйозні стосовно питання породності тварин. Змагання відбувається у критому павільйоні. На рингу собаки демонструють слухняні, знання команд та відповідність стандартам породи. У виставці взяли участь представники 100 різних порід. Собаки водночас змагались як за звання міжнародного чемпіона, так і за місце кращого у своїй породі. Собака повинна бути темпераментною в ринзі, да? Вона повинна отримати насолоду. Те, що вона вийшла, показала, яка вона гарна, яка вона красива, і вийшла з рингу, отримав титул чи ні, це не настільки важливо. Важливо, щоб собака отримала задоволення і хазяїн так же само. На виставку допускаються собаки віком від 3 місяців. У наймолодшій категорії змагатиметься шпіц Дафі. Її тренувала Даринка. Коли ми готувалися, вона дуже так перелякалась. Потім уже все добре було. Я хочу, щоб вона сьогодні перемогла. Очень требовательная собака. Она очень манерна. Дуже вимоглива собака. Вона дуже манірна, вимоглива. Дуже багато уваги їй необхідно приділяти тренуванням, заняттям, знову ж таки, підготовці до виставки. Ось перший раз приїхали на виставку, теж завдяки дитині. Все заради дітей. Наступна виставка «Арсанія-2018» запланована на 8 вересня. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Спорт. Саме у ці хвилини у спорткомплексі «Надія» відбувається церемонія нагородження гравців Миколаївського клубу «Ніко Баскет» бронзовими медалями чемпіонату України. У останньому для команди матчі турніру підопічні Валентина Берєснєва переграли Рівне з рахунком 3-0 та посіли 3-е місце у чемпіонаті України серед команд вищої ліги. На захід запросили і вболівальників. Після вручення нагород відбувається фото- та автограф-сесії. Про погоду. На Миколаївщині у найближчу добу очікується погіршення погодних умов – дощ і гроза. Про це повідомляють у Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області. За прогнозом Миколаївського обласного центру з гідрометеорології, 6 травня по області буде мінлива хмарність. Вночі – без істотних опадів, вдень – місцями короткочасний дощ і гроза. Вітер південно-східний – 5-10 метрів за секунду. Температура вночі – плюс 11-16, вдень – 27-32 градуси, вище нуля. У Миколаєві очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південно-східний – 5-10 метрів за секунду. Температура вночі – 14-16, вдень – 29-31 градус вище нуля. 7 і 8 травня також очікується мінлива хмарність. Вночі – місцями, вдень – скрізь короткочасний дощ та гроза. Вітер північно-східний – 5-10 метрів за секунду. Температура вночі – 11-16, в день – 23-28 градусів вище нуля. Огляд новин на цьому завершено. А одразу після закінчення нашої програми пропонуємо вашій увазі програму «Арт-простір». У центрі Миколаєва відкрився шоу-рум з речами від відомих українських дизайнерів. Власницею модного магазину є молода і талановита Ірина Шевчук. Незважаючи на свій досить щільний графік, вона знайшла час для інтерв'ю програмі «Арт-простір».
Ірина розповіла про нюанси роботи в модній індустрії і поділилася секретами жіночого стилю. Дивіться програму «Арт-простір» сьогодні у суботу о 19 годині 30 хвилин. Її проведе Ірина Федоровська. А я бажаю вам хороших вихідних та прощаюся з вами до наступного тижня. На все добре!